Це було наче грім серед ясного неба. В одному з кабінетів карного розшуку обласного управління Рівненської поліції замкнуло розетку. Коли ж її розкрутили, всередині знайшли жучки та спеціальні мікрофони, які дозволяють усе чути на десятки метрів. Приховувати скандальну історію копи не стали і тепер шукають, що ж це за нахаби поставили на запис карний розшук. Приміщення режимне, просто так доступу будь-яка людина до приміщень поліції немає. Хто встановив, буде встановлено в ході досудового розслідування. Не виключено, що жучки встановив хтось зі своїх. Зараз це головна версія слідства. Окрім цього, потрібно з'ясувати, в чиїх інтересах була організована прослушка. Можливо, це справа рук однієї з організованих злочинних груп, яка спеціалізується на розбоях або ж угонах машин. Шукати винних будуть співробітники Служби безпеки України. Якщо їх таки знайдуть, їм може загрожувати до 4 років в'язниці.